всім, хто завітав на канал Оріана Таро. Дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. Рівнодення – це найголовніший день осені. Сьогодні поговоримо про такі важливі і цікаві осінні дні. Щороку ми переживаємо час осіннього рівнодення і коридор затемнень. Це важливий і цінний час балансу сонця і місяця. Цього року сонячне затемнення часткове, і в європейських країнах воно спостерігатись не буде. Хоча його вплив не менший від цього, а може бути навіть більш потужним, хоча й вибірково, на окремих людей. 21 вересня о 22:42 за київським часом розпочнеться сонячне затемнення в знаку Діви. В цей же час буде і місяць Молодик. Місячне затемнення у вересні відкрило браму осіннього коридору затемнень, а сонячне цей портал закриває. 22 вересня ми традиційно зустрічаємо також ще один потужний і дуже вагомий час – це осіннє рівнодення, коли простір ущільнюється, а річне колесо повертає рік на темну сторону від сонця і літа до місяця і зими. Це точка переходу, в якій слід віднайти рівновагу між світлом і темрявою у самому собі, баланс між зовнішніми подіями та внутрішнім станом спокою, аби вийти на вищий рівень гармонії зі Всесвітом та перезагрузитися для відтворення кращої версії себе. Це також час підведення підсумків всього того, що було посіяно, вирощено і зібрано за минулий рік. Звичайно, затемнення та рівнодення очікують на нас щороку. Проте енергії кожного року, кожного місяця і кожного дня завжди нові і неповторні. Тому і діють вони по-різному, але дуже могутньо. А насправді такі періоди – це дуже цінний шанс для нас по-новому проявити себе і заявити про своє існування цілому світу. З 22 вересня ми входимо у двотижневий період, коли будуть домінувати жіночі енергії. А жіноча енергія, вона м'яка, це енергія творення, любові, розквіту, свята, радості, плідності. Це енергія разом з тим і впорядкованості, структурованості, але і енергійної впертості, динаміки, свободи. З іншого боку, не потрібно так надіятись лише на одні зовнішні фактори. Потрібно розібратися глибоко у своїх внутрішніх настроях та переживаннях. Саме тому, щоб цей період, такий динамічний та емоційний, склався якомога вдаліше, потрібно самоконтроль, відповідальність, обдуманість своїх вчинків, дій, слів. Бути завжди з ясною головою, з повною усвідомленістю та аналізом усього того, що ви робите і про що думаєте, і що ви хочете від цього мати, намірені запустити, прискорити, досягти у майбутньому. Не прогавте цей чудовий шанс, тому що ви можете зробити великий прорив у своїх досягненнях на найближчі півроку, правильно спланувавши свої дії саме сьогодні. Осінь – це час, коли стихійні сили заспокоюються, втихомирюються і також приходять в баланс одна з одною в колі часу. Наші предки-слов'яни в цей час збирали останній врожай, святкували збір урожаю, підводили підсумки всього того, що було зроблено, зібрано, вирощено за рік. Тому цей період не був призначений для чогось нового, ще не здійсненного, тільки в планах задуманого. Навпаки, це був час заспокоєння, усвідомлення, обдумування, підведення підсумків. Наші предки-слов'яни ототожнювали себе і своє життя із силами та енергіями природи і річними циклами. Вони дякували землі,
воді, вогню, вітру, духам місцевості, в яких вірили, богам, яким поклонялися. Дякували за все те, що було досягнуто, зроблено, за всі ті ресурси, якими вони їх винагороджували і наповнювали. В осінній час рівнодення та затемнень предки славили сили природи, духів місцевості, яким приносили щедрі дари, треби. Це могли бути овочі, фрукти, мед, горіхи, домашній випечений хліб та пироги, зерно, молоко. Прославляли Велеса, покровителя скотарства, і змій. Тому святкували в ці осінні дні свято, яке називалось Зміївник осінній. Це свято всіх змій. В принципі, є зміївник і весняний, але осінній якраз відрізнявся тим, що вірили начебто в ці дні у лісах до якогось певного місця сили сповзаються всі змії, та потім зі своїм зміїним царем чи королевою зміїною вони йдуть під землю спати на всю зиму. Тому існувала заборона ходити в ці дні до лісу, аби не натрапити на отаке зміїне кубло і не наражатись на безпеку та не будити негативні прояви сил природи. 20 вересня також святкували наші предки День Бога Стрибога. Це був Бог вітру. І ще одна стихія – повітря, вітру. Адже осінь – це вже період сильних вітрів, прохолодних вітрів. Тому і Богу вітру теж приносили дари, треба й поклонялися. А в день 22 вересня свято Світовида. Бог Світовид – це ще один Бог наших предків слов'ян, і це було головне свято осені. Наші предки, язичники, вірили, що душі померлих родичів можуть проявитися у світі живих, втілитись в птахів, у комах, у звірів. Тому в ці осінні дні проводили спеціальні такі ритуальні поховання мертвих комах, метеликів, мух, жуків, знайдених у себе в домі, або невеличких птахів. Їх захоронювали з усіма ритуальними почестями і вірили, що душі предків отаким способом повертаються до нави, тобто до світу покійних предків душ, аби навесні в образах інших нових комах, птахів знову проявитися, втілитися у світі живих людей, тобто у світі яви. Це період святкування, перероблення, заготівель, збереження того нового врожаю, який було зібрано у ці осінні дні. Це період достатку, щедрості, тому було багато клопотів у садах, на городах, збиралися плоди, робилися заготовки різних припасів на всю зиму. І люди обов'язково випікали ритуальні короваї, хліб, пироги. Вони теж пеклися не тільки для сім'ї, для свого дому, але і присвячувалися богам і духам, силам природи. Наприклад, силі вогню особливу дяку приносили, згрібали листя, збирали сухі гілки, палили багаття і дивилися, наскільки активно згоряють ці листки і гілки у багатті. То настільки вдалим буде наступний рік і наступний врожай. Був такий простий спосіб позбавитися всіх своїх бід, усіх своїх незгод, спалюючи окремі листки. Для цього збиралися гарні листочки, наприклад, кольорові, кленові. На кожен листочок нашіптувалось якесь слово, наприклад, «це мої сльози». І листочок кидався у вогонь, аби він там згорів. На другий листочок можна було нашептати «це моя хвороба» і теж кинути у багаття, щоб він згорів. На третій листочок можна було сказати «це моя бідність або невдача». І от таким способом, згоряючи ці листочки, ішли димом і розвіювалися з вітром, і людина вірила, що так само всі її хвороби, незгоди, бідність теж
розвіються і підуть від неї. У цей же час робили обереги для дому. Наприклад, гілочки дуба із листками, із жолудями або грона горобини, калини приносили до хати і квітчали ними або двері, або ставили просто як букети. Це рахувався досить потужний оберіг на весь наступний рік. У жертовні багаття також клали предки зерно, мед, коровай, іншу їжу і вірили, що отаким способом, коли горить ця треба, цей дар, то із димом він потрапляє одразу до предків, до божественних пращурів, і тому все село виходило на отакі великі гуляння за селом. Розпалювалось величезне багаття, де люди могли і танцювати, і співати обрядових пісень. Тут же гралися діти, їжа, яка приносилася кожним по мірі можливості, складалася у велику гірку в одному місці, і всі повинні були протягом цього святкування з'їдати всі ті смаколики, які були принесені, аби до кінця свята ця гірка або зникла, або зменшилася в своїх розмірах. Ну і, звичайно, першу їжу, перші смаколики люди самі не пробували, а якраз приносилася подарункова жертва до духів, до богів і до пращурів. Цю їжу спочатку кидали до вогнища, до багаття. Також поклонялися в цей час богині Радуниці. Це була покровителька душ померлих. Вона допомагала єднатися з ними живим людям через таку собі цікаву сонячну доріжку, яка відбивалась на поверхні води. Тобто вірили, що це не просто от відбивається сонячне світло на поверхні води, а це такий міст, доріжка сонячна, золота, яку простеляє богиня Радуниця для того, щоб могли душі предків перейти через цей місток у світ яви, світ живих людей, і в ці дні осінні поспілкуватися зі своїм родом, подивитися, як же живуть їхні нащадки. Прощалися із літнім сонцем, теплом. У хатах спочатку гасили старе вогнище, а тоді розводили новий вогонь. Його не запалювали там від сірника, наприклад, а старим таким древнім дідівським способом тертя. Коли паличку терли об деревину дуже швидко і за допомогою паклі висікали іскри, йшов перший дим, перший вогонь, і от від таких іскорок розводили нове вогнище, багаття у своєму домі, яке потім підтримувалось уже цілий рік. Вірили, що новий вогонь дає і нову енергію, нові починання для цілого сезону. Це час також шлюбів, сватань, різних посиденьок, вечорниць. Тому разом з тим прославлялися і такі боги, як Ладо та його дружина Лада. Це були боги-покровителі шлюбу і щасливого сімейного життя. Вірили предки, що зачиняється небесна сварга, тобто прохід до Ірію чи Вирію, куди відлітають птахи і відходять душі праведників, а також де живуть боги. Це такий, наче острів, критий з усіх боків щільним туманом непроглядним. І саме Ірій – це була така чарівна, казкова, міфічна країна, острівна, де мешкали всі боги, і єдиними зв'язковими, хто могли жити і у світі людей, і у світі богів, це були птахи. Тому їх так проводили поштиво восени до Ірію, коли вони відлітали, а в закличках, веснянках, різних ритуалах весняних так закликали і очікували знову прильоту птахів з Ірію. Сьогодні ви можете провести таку велику медитацію, яка допоможе зв'язатися вам з родом, із своїми предками і підтримку їхню відчути. Можливо, підказку якусь, що діяти, як жити, як бути далі. І для цього вам потрібно вийти на природу.
Можливо, було б найкраще знайти такий закуток, де є одразу і ліс, і вода, і щоб це була наче гірка, де віють вітри з різних боків, тобто присутність стихій. Тут ви можете розвести багаття, звичайно, не потрібно кострище велике, але просто таке хороше, гарне, символічне багаття. Посидіть спокійно, війдіть у стан медитації, дивіться на язички полум'я, на це багаття і уявіть, наче ви йдете по стежці лісовій, і от серед галявини ви бачите величезне, старе, розкішне, розлоге дерево з міцним стовбуром і з пишною кроною. Це символ вашого роду. Підійдіть ближче, відчуйте тепло кори цього дерева, покладіть руки на стовбур дерева, обійдіть дерево навколо, знайдіть начебто прохід під корінням дерева. Пам'ятаєте, як в історії про Алісу, котра таким дивним способом пірнула у нору і з'явилась з іншого боку в країні чудес. Отак саме і вам прийдеться пірнути у таку нору під корінням дерева, і ви начебто опиняєтеся в коридорі, де перед вами маячить світло, ви підходите ближче і бачите, що освітлено смолоскипами навпроти вас на стіні двері такі великі, гарні, в когось вони будуть дубові, в когось залізні, ковані, у когось, можливо, різьблені, тобто в межах своєї фантазії. Ви підходите ближче, відчиняєте ці двері, вони хоч і великі, важкі, але відчиняються легко, без скрипу. Заходите всередину величезного приміщення, це таке наче зал чи велика кімната. І тут по центру ви бачите теж кругле кострище, на якому можна розвести багаття. І навколо багато колом стоять лави. І от ви відчуваєте, що хтось іде з глибини залу, бо ви чуєте шурхіт багатьох слідів ніг, багатьох підошв, які шурхотять по кам'яному покриттю підлоги, по каменях. І от вони підходять все ближче і ближче. Це дуже багато різних людей, і юних, і у розквіті сил, і старих. Все це ваші предки, ваші пращури, які належать до вашого роду, з якими ви, можливо, ніколи не зустрічались, ніколи їх не бачили, навіть фото їхні не збереглися в старих сімейних альбомах. І от вони починають розсаджуватись навколо цього кострища по лавах, і старійшина роду розводить багаття, і починається бесіда. Вони щось вам розкажуть, з чимось поділяться, щось у вас, можливо, запитають. І от старішина покладе до рук слідуючого вашого родича якусь річ. І цю річ з рук у руки будуть передавати все далі і далі. І от вона, ця річ, підходить до вас і потрапляє у ваші руки. Подивіться, що це буде. Можливо, це буде перстень дорогоцінний з каменем, можливо, це буде меч, можливо, це буде чаша, в якій буде налита якась субстанція, можливо, це буде сувій, древній, розумний, якийсь дивний, таємний манускрипт, в якому буде написано для вас таємне послання від прародичів. Можливо, це буде насінина, яку вам прийдеться посадити і виростити нове дерево. Я не знаю, що потрапить до ваших рук. Це все залежить від ступеню входження у альфа-стан, у стан медитації. Коли ви вже отримаєте цей подарунок від старішин свого роду, ви їм дякуєте, ви в них просите вибачення за все, що було, наприклад, забуто, упущено, не зроблено, недоглянуто з вашого боку або з боку вашого роду, вашої родини. Прощаєтесь і виходите. Найкраще, звичайно, якимось чином запам'ятати все те, що буде відбуватися з вами в цьому альфа-стані, в стані медитації. І прочитати, якщо це буде сувій із підказками, або зрозуміти, або розпитати у старішин роду, які послання, які вимоги,
які бажання, які перестороги, підказки у них є саме для вас. Ну, така от цікава медитація для того, аби поспілкуватись у ці дні зі своїм родом. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.